Вітаю! Світогляд в ефірі обласного телеканалу. Випуск сьогодні буде колоритним та модним, бо ж мова піде про вишиванку. Чи не найголовніший національний атрибут українців нині? Мене звуть Христина Бондаренко. До роботи! Сьогодні в програмі «Українська вишиванка». Вбираємось у патріотичне. Мені подобається наш національний костюм. Досліджуємо історію національної сорочки в орнаментах. Різноманітні оці орнаменти, вони охоплюють усю Україну. Та як українське вбрання світ підкорювало? Про все це і не тільки. Говоримо у телепередачі «Світогляд». Оберіг – модний атрибут у словнику народному – вишиванка. Як традиційний одяг українців, щоправда, традиційним він був давненько, сьогодні переживає своє відродження. У собі несе одразу кілька меседжей. Блискуче доповнює образ патріота та й про українські звичаї забути не дає. Такий собі національний мікс. І якщо ще кілька років тому сучасний українець у патріотичний одяг вбирався не надто часто, сьогодні маємо ситуацію інакшу. Вишиванка красується і на дорослому, і на малому. Як і, власне, українська історія, вишиванка не поступається кількістю оповідок навколо своєї витонченої персони. Про історію національного вбрання говоримо із Миколою Карпенком, істориком та за сумісництвом справжнім патріотом. Починаєш з історії власної. Я хотів би тут продемонструвати моє особисте фото 1956 року, коли мені було 6 років, я ходив у вишиванці, вишитою моєю старшою сестрою. А от стосовно вишивки народної, їй трохи більше, принаймні на кілька століть, так точно. Вишивкою за свідченням Геродота був прикрашений одяг скіфів, а срібні бляшанки, знайдені на Черкащині і датовані 6 століттям, ідентичні не лише одягу, але і вишивці українського народного костюма. Багато дизайнерських фішок вишиванки створено у 20 столітті. Вона закарбувалася у традиціях, в канонах, як символ щастя. І ви бачите, що кругом ромби. І ті ж вервечки, і ті звилисті лінії, які свідчать про воду, про безкінечність землі, земного життя. Особливості в орнаменті, який, до слова, несе у собі глибокий підтекст. Найпоширеніші геометричні візерунки. Серед таких ромб, хвилясті лінії, квадрат. Популярні і мотиви рослинні, як от, приміром, листя дубу, калина, мак, троянди. Ці символи переходять до антів. Розкопки антських могил дають збережені на шкірі, на шовкових тканинах. Знову ж таки, символи прадавні, які належали ще за часів палеоліту. Значить, оця тривалість життя і ці традиції зберігалися завжди. Ми маємо 6 століття нашої ери, поховання вже слов'янські. Знову ж таки, на таких тканинах, які збереглися, вишивки традиційні з меандром і з ромбами. Ми бачимо князівські часи Київської Русі. І у Данила Галицького у Іпатівському літописі розписано, що у нього була кожух, покритий узорами. І плахта – перша одежа жінки, яка з цілого шматка тканини посередині прорізалася отвор, одягалася, підперезувалася. Оце перше одежа, плахта. У 20 столітті вишиванку починають носити окремо, разом із європейським костюмом. Вона прямо таки виривається до міської української культури. І
із українським орнаментом. У Сумах крокували у вишиванках. Колоритні сукні, яскраві обори та сорочки, кожна зі своєю історією. У національних шатах сумчани прийшли центральною вулицею міста. Свою вишиванку вдягла і я. Дивіться далі, як то було. У яскравих вишитих сорочках та вінках сумчани продовжують вітати Україну з Днем її Незалежності. Пані Тетяна сьогодні не сама. До патріотизму привчає і свого домашнього улюбленця. Тож обоє у тренді. Я спеціально з Ніколаєва виписала к празднику, там ще мастер, і виписала йому вишиванку. Тому що ми дуже любимо свою країну, любимо Україну. Все це маки, це символ України, це дуже красиво. І взагалі, найкрасивіші вишиванки тільки в Україні. Тих, хто має у своєму гардеробі національні шати, сьогодні зібралося чимало. Сумчани запевняють, вишиванка нині у топі. Тож намагаються вбиратися у колоритні сорочки не лише й на свята. Я дуже люблю український одяг, маю декілька сорочок, три сукні. Не те, щоб я її вдягала кожного дня, але вдягаю, і дитина вдягається, і до школи, і взагалі на свята вдягається вишиванку. В нашій родині дуже люблять український народний одяг. Розкажіть, будь ласка, про ваш сьогоднішній образ, тому що це не лише вишиванка, це ціла українська вишита сукня. Так, тому що дивлячись на декотрих людей, котрі ходять у вишиванках, не завжди на них ми можемо побачити справжню українську вишиванку. Адже це і польська може бути, котра ніяк не українська. Якщо подивлячись на мою вишиванку, тут ми бачимо бордові і червоні кольори, які символізують нашу Україну. Звідки у вас? Це мені подарувала моя мама. Більшість свої національні обереги відкладають таки до святкових днин із різних причин. Виходить на свята, в основному я в формі. Спитаю у дружини. Розкажіть нам, будь ласка, взагалі про вас сьогодні. Яскравеньку сорочку. Ну, це подарунок моєї мами. Так що ношу з задоволенням. Не щодня. Це така моя святковий одяг. Так що також. Розкажіть, будь ласка, про свою вишиванку сьогодні. Ну, мені її подарувала бабуся, вишила сама. Куди одягаєш найчастіше? Ну, так як мама і тата, на свята більше. У кожної вишиванки своя історія. Хтось придбав національне вбрання у фірмовому магазині, а комусь сорочка дісталася прямо таки із маминої шухляди. Вишиванка – це старовинна, початок 20-го століття. 920-й рік або 25-й. Так. Вона шита руками і пошита руками також. І гудзик із кісточки, з якоїсь такий, все абсолютно ручне. І ручної роботи полотно ляне з льону. Але маємо узор слобожанський, тільки червоне і чорне. А у нас слобожанське, а туди вже на Чернігівщину, там вже льонок появляється, ну, вишитий на рушниках. Хожу, мені подобається і людям подобається. Підкреслюю. А куди ходити найчастіше? О, я ходжу кругом. Я вже в громадській організації за українську мову, про світі. Дітки до мене ходять, ось моя колега, вчителька. Вони вже і навчаються в вищому, але не дають мені щось забути. Я все рівно допомагаю. Розкажіть, будь ласка, про ваш сьогоднішній образ вишиванку. Чи часто вбираєте, чи намагаєтеся так на свята? Ні, не тільки на свята. У мене їх декілька, так що я одягаю, коли мені захочеться, коли у мене святковий настрій на душі. А сьогодні таке свято велике України, так що єднаємось, друзі. Любіть Україну, і вона буде любити завжди вас. Скільки вже у вас ця вишиванка? Ну, це років 15, да, жінку? Сорочка це, років 15 у мене. Дорогенький, тепер це вже їй років, і навіть не знаю. Та у мене їх три, так я не знаю, яка старша, яка молодша. Мені подобаються наші національні костюми.
Із оркестром та гімном у власному виконанні сумчани пройшли центральною вулицею міста. Серед атрибутів не лишень колоритне вбрання. Розгорнули і синьо-жовтий стяг. Фінішувала патріотична колона у парку імені Кожедуба. Популярна національна сорочка і поза межами України. Приміром, видання Vogue назвало українську вишиванку стильною. А на четвертому тижні моди у Парижі бренд Валентіно показав модели у комізельках, вишиванках та жупанах. Усе під національним соусом. До слова, із теми українського етносу світові дизайнери черпають натхнення уже не перший рік. Приміром, у 2005-му, одразу після помаранчевої революції, відомий французький дизайнер Жан-Поль Готьє, залишившись під враженням від поїздки до України, представляє модному світу свою українську колекцію. Вразив українців колекцію «Весна-літо-2015» модний дім «Валентіно». Моделі вийшли на подіум у сорочках, сукнях та навіть костюмах, оздоблених вишитим орнаментом. У колекції і давні безрукавки з овчини, на Гуцульщині – комізельки. Українські принт у своїй творчості використовують і сумські дизайнери. Колекцію «Весна-літо-2015» Петро Сорока приготував під національним соусом. Дизайн родини натхненник – це головна людина на будь-якому модному показі. Розкажіть, будь ласка, як обирали ваш сьогоднішній лук? На мені сорочка, яку мені до дня народження, там осінню прошлого року, вишила і подарувала рідна сестра. Повертаючись до теми орнаментів та оздоблення українських сорочок, у кожному регіоні традиції свої, та й смаки власні. Є прапор із вишивками по різним регіонах. Чому ж знову ж таки? А це Правобережна Україна, в основному кельти. Кельти носили свої символи. Візьміть Полтавщина, Харківщина. Це вам нащадки іранських племен, вони свої вишивки. Буковина, Закарпаття, ви бачите, і гама кольорова. І всі ті орнаменти від квітки, наприклад, калини, це символ молодої красивої дівчини, чи кетяг калини, як крові козацької, пролитої за рідну землю, це червоне і чорне. Вишиванка наша не без офіційної днини. Її іменини відзначають у 3-4 травня. Патріотично. Тож завжди будьте у національному тренді і дивіться світогляд, знатимете більше. Четвер, 18:45, обласний телеканал. Знайти нас можна за електронною адресою, яку ви бачите на своєму екрані. Щасти!